Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ» випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Газова камера – саме так називають наше місто Рівне місцеві екологи. Оскільки через масове використання пестицидів агропідприємствами на полях навколо обласного центру у місті збільшила кількість хворих на рак. А рослини та тваринний світ щодня зазнає непоправної шкоди. Як зарадити такій прикрій ситуації, дізнавалися наші журналісти. Навколо Рівного може з'явитися 20-кілометрова буферна зона. З такою ініціативою виступила спілка пасічників. Вони розповідають, агрофірми, які вирощують рослини на полях навколо Рівного, активно використовують пестициди, які наносять непоправну шкоду не лише навколишньому середовищу, а в першу чергу здоров'ю людини. Південні райони нашої області, в яких масово розминуте землеробство, на сьогоднішній день мають рівень онкологічних захворювань в два рази вищий, ніж у Володимирецькому, наприклад, чи Зарічнянському районах. Сьогодні місто Рівне в 4-5 разів має вищий рівень онкологічної захворюваності, ніж Поліський район. Екологи зазначають, вони не можуть заборонити приватним агрофірмам використовувати пестициди, тим більше диктувати, у якій кількості. Тому 20-кілометрова буферна смуга – це найоптимальніший для нашого міста варіант. Ширина буферної зони 20 кілометрів розрахована із рахуванням географічного розташування, в зв'язку з тим, що велика площа прилеглих полів до міста Рівного і з розрахунками досліджень та радянських вчених, які були проведені в кінці 80-х років. От вони досліджували знос пестицидів під час їх застосування. Там різні відстані є від 85 то кілометрів, то масштабах 30 то кілометрів, як при різному то застосуванні. З'ясувалося, що і перевірити агрофірми, зокрема, наскільки близько до населених пунктів відбувається розпилення пестицидів, і яких саме не так вже і просто, оскільки контролюючих органів, як таких, у нас в країні немає. Тільки за зверненням громадян або цієї фірми, і то з дозволу Києва. Після того ми беремо дозвіл і буде так називаємо позапланова перевірка. Це конкретно по якомусь питанню і не більше. Решта ми не маємо права. Таким чином спілка пасічників звернулася із відповідним зверненням щодо 20-кілометрової буферної смуги навколо Рівного до обласної ради. Там сказали, що у ситуації розберуться. Разом з тим додали, що мало вірять в успіх реалізації цієї ідеї, оскільки це вимагає законодавчих змін на державному рівні. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, Павло Невесенко, Андрій Криш. Випуск новин. Яку роль займає жінка в українській політиці та як зайняти гідне місце у цій галузі? У цих питаннях розбиралися на тренінгу «Українська жінка і політика. Реальність, проблема, радикальні зміни». Участь у ньому взяли 20 жінок Рівненської та Чернігівської областей. Так що потрібно для того, аби збалансувати гендерну рівність в політиці, дізнавався наш Павло Невесенко. Подібні тренінги проводяться у Рівному та Україні вже не вперше за підтримки Фонду сприяння демократії при посольстві США. Цьогоріч організатори перш за все хочуть зруйнувати стереотип про те, що жінкам не місце у політиці. Ми хочемо домогтися, щоб учасниці отримали нові знання, вміння, лідерські якості, які знадобляться їм для майбутньої політичної діяльності, можливо, для громадської діяльності, бізнес-середовища. Політтехнолог та психолог Наталія Сабліна, яка виступила тренером на Заході, стверджує, в Україні закріпився совковий стереотип – там, де гроші, жінкам не місце. Тому і наразі у політиці не так багато жінок, як хотілося б. Беремо, наприклад, Верховну Раду. Там 13% тільки лише жінок. А якщо взяти сільську місцевість, то більше 50% жінок-депутаток там. Чому? Тому що там багато роботи. І жінку в велику політику не пускають. Сьогодні ми говоримо про те, що дякуючи 2015 році був такий закон, що говорив про те, що в політичній партії повинна бути гендерна рівність, хоча б 30%. І це дало можливість сьогодні мати 50% жінок у міських радах, у сільських радах. Власне, тому і Наталія Сабліна вирішила зайнятися тренінгами для того, аби навчити жінок бути активними та як стати успішним політиком. Секретами успіху вона ділилася з слухачами тренінгу. Як формувати імідж жінки політикині, імідж жінки лідерки? Говоримо про те, що як досягнути успіху, як вплинути на оцей стереотип, що жінка вне політики.
І ми вчимося, є певні технології, як же донести інформацію до тих чоловіків і до жінок, що ні, я хочу бути в політиці, ні, я маю право виборювати своє місце. Слухач тренінгу Наталія Малиновська активно займається громадською діяльністю. Рівнянка вирішила відвідати тренінг, адже розуміє, жінка є важливою ланкою будь-яких суспільних процесів. Тому варто вміти правильно реалізувати себе. На сьогоднішній день, в принципі, питання гендеру доволі актуальні, але актуальні з позиції того, що жінки мають бути активні. Вони такі ж самі учасники суспільних, політичних процесів, вони мають бути, вони є, і, власне, питання реалізації відчуття себе. Учасниці тренінгу запевняють, часто саме жінка здатна розв'язати конфлікти та допомогти державі процвітати. Тому впевнені, жінок у політиці має бути більше. Павло Невесенко, Богдан Хвалько. Випуск новин. Госпітальєрка Яна Зінкевич – тепер ветеран війни. Відповідний статус командиру медичного батальйону госпітальєри Яні Зінкевич присвоїла комісія щодо визнання ветеранами війни добровольців у Рівненській облдержадміністрації. Офіційне визнання на рівні області отримали ще 9 бійців, які пішли добровільно воювати за територіальну цілісність та державний суверенітет на сході України. Нагадаємо, статус ветерана війни діятиме лише на території Рівненської області. Разом з тим, це лише перші кроки у справі визнання воїнів-добровольців у війні на сході України. В новий рік з новими планами. Так, мова йде про об'єднані територіальні громади Рівненщини. За словами експертів із децентралізації, місцеві ОТГ 2017 рік завершили успішно. Не просто виконали бюджет, а перевиконали. Якими ще здобутками за рік, який минає, можуть похвалитися ОТГ, дізнавалися наші журналісти. Кінець року не завада. Зокрема, мова йде про реалізацію коштів із державного бюджету, які були виділені у 2017 році об'єднаним територіальним громадам на інфраструктуру. ОТГ із цим завданням впорались на 99%. Ми бачимо і реконструкцію, і будівництво, і капітальний ремонт приміщень соціально-культурної сфери. Великий капітома вага цих коштів спрямована на електрифікацію новозбудованих вулиць і старіших вулиць, на будівництво і реконструкцію доріг місцевого значення. І завдяки цим коштам ми бачимо надходження і поповнення капіталу комунальних підприємств. Я маю на увазі, це придбання техніки, комунальної, спеціальної техніки в наших об'єднаних громадах, які залучаються і потім ефективно використовуються і нарощуються таким самим доходи. Похизуватися об'єднані територіальні громади можуть і перевиконанням власного бюджету. Надлишок коштів складає майже 30 мільйонів гривень за минулий рік. І ці гроші громади можуть використати на власний розсуд, тобто на свій розвиток. Це той ресурс, який наші громади, це тільки по власних надходженнях, які можуть використати потім на якісь додаткові свої ресурси, на здійснення своїх власних повноважень, на виконання проєктів, на умови співфінансування по якихось коштах з державного бюджету, по трансфертах, можливо, навіть і з залученням якихось міжнародних фінансових організацій. Експерти із децентралізації зазначають, 2017 рік для ОТГ був успішним. За словами, на Рівненщині нині нараховується 25 об'єднаних територіальних громад. І всі вони сподіваються, що 2018 рік відкриє для них ще більше можливостей для облаштування свого добробуту. Вікторія Бондар, випуск новин. Зустріли, як годиться, до Новомалинської школи імені Томаша Оскара Сосновського завітали польські гості. Та ще й з подарунками від організації «Волинський рейд мотоциклетний». Тож, чи задоволені діти подарунками та як довго до поїздки готувались поляки – дивіться далі. У різдвяні свята радо зустрічали польських гостей учні та вчителі Новомалинської школи імені Томара Оскара Сосновського. Для дітей це радість, розповідає голова селищної ради Лариса Козачук. Співпраця з польською стороною розпочалась рік тому, і відтоді вони час від часу навідуються до селища. Ну, приємно, що до нас приїжджають поляки, приємно, що бачать нашу історичну спадщину, яка лишилася на території нашого села. І сьогодні маємо надію і сподівання, що наші дітки побувають у поляків в гостях, теж хочуть побачити їхню культуру, їхнє життя,
Ну і в різдвяні свята до нас от завітали гості. Ми дуже раді їх приймати. Діти задоволені, адже отримали подарунки, бо ж гості завітали не з порожніми руками. Вони привезли дітям подарунки від організації «Волинський рейд мотоциклетний». Діти розповідають, що поляки приїздять до них часто, та й вони вже отримали від них запрошення на відвідини Польщі. Доволі часто в нас бувають поляки, і вони до нас приїжджали, ми також разом з ними садили дерева на території школи. І плануємо поїхати в Польщу, з радістю хочемо поїхати туди, і мене запрошували. Я довго вчила колядку, мені подарували їх поляки, і вони мені дуже подобаються. Самі ж польські гості розповідають, що до приїзду на Рівненщину готувались довго. У Польщі організували благодійну акцію «Різдвяна пачка», до якої долучилось декілька міст. Розповідають, аби привезти подарунки дітям, здолали нелегкий шлях. Наша акція назива ще «Красова пачка», організована через Стовариження «Волинський рейд мотоциклетний». Co roku їздимо по цвинтарях польських, тутай в околиці Równego, w okolicy Łódzka. W tym roku chcemy pojechać również do Kijowa z Wołyńskim rajdem motocyklowym. Такі акції продовжуватимуться і надалі, адже місяць тому 4 українські школи на Рівненщині та одна польська домовилися про співпрацю. Ця школа входить, значить, в місяць тому ми підписали умови співпраці, де входили 4 українські школи і одна польська. І сьогодні ми дійсно, продовжуючи оце таке наше, скажімо, партнерське поєднання між Польщею та Україною, в рамках цього проєкту ми сьогодні, власне, знаходимося тут, в Новомалині, і цим діткам привезли ці подарунки різдвяні. Вчителі школи показали своїм гостям руїни Новомалинського замку. Всі залучені до благодійної акції обмінялись українськими та польськими прапорами, а волонтери з Польщі запросили українців до себе в гості. Юлія Ляшчук, випуск новин. Наразі у мене все. Бадьорого настрою і продуктивності вам бажає телеканал «Сфера ТВ». Дякуємо, що з нами.